всім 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 привіт, друзі! З вами я, Діамант, в Майнкрафті. Як ви бачите, я сьогодні граю за українського кріпера в Майнкрафті. В мене навіть є українські сердечки. Що ж говорити про кріперські предмети? Подивіться на це. Я можу взяти ось так от і подивіться. Бабам! І знаєте що, я йшов ось так от і шукав здобич, і знайшов. Село Русаків, подивіться на це. Тут їх дуже, дуже, дуже багато. І моя задача на сьогодні показати вам ось ці всі предмети, зірвати ось це все село, та подивитись, що знаходиться у тому бедроку. Стоп, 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 стоп! Якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, то обов'язково постав лайк. Та підпишись на канал. Повторюю, якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, то постав лайк та підпишись на канал. І це обов'язково збудеться. Ну а перед початком відео, будь ласка, напишіть у коментарях, скільки вам років. Мені дуже-дуже цікаво. І так, друзі, тут десь повинна бути шахта, тому давайте розшукуємо її. І так ось вона. Давайте от сюди спускаємось. В мене якраз таки крута круте кріперське кайло. Навдачу 100. Подивіться, я ламаю один блок, а випадає аж 8. Ще ламаю, ще і ще. І в мене вже 2 стаки алмазів. Далі я ламаю ось це золото. Давайте піднімаємо його. Далі нам потрібен буде вуголь, тому ми теж його добудемо. І так, давайте, друзі. Так, все, в мене є два стаки вугля. Також я візьму та зроблю собі піч. Давайте, щоб якраз таки переплавити, це все добро. І так, давайте вже добули, здобули. І так. Тепер, ага, мені потрібен верстачок, тому давайте зараз добуду. Чотири. Чотири. Дуба. Так, друзі, блін, мені так подобається грати за українського кріпера, ви собі не уявляєте. І побіжали. Побігли, побігли. Пошвидше. І так, друзі, я кидаю динаміт, бабам! І. В нас нічого не випало. А я-то думав, що зараз дуб випаде. От хелепа, ну давайте попробуємо, а, якраз таки взірвати а, ось цей динаміт. Але давайте, друзі, так, добре. Ми зараз зробимо а, одну кнопочку. Так, добре. І зараз взірвемо його. ба ба, -ба бан відбігаємо, і. І що сталося? Ну, вибух не такий уж і великий, але нічого не відбулося. Ну, добре, добре, давайте зараз ще один блок зламаємо та а, зробимо собі верстачок. Давайте, друзі, зробили. І тепер а, закидуємо в інвентар та робимо собі піч. Ось таким вот способом. Так, ставимо піч от сюди. Добре, друзі. Тепер закидуємо вугілля. Також золото, і поки золото переплавляється, я зроблю собі шолом. Давайте, друзі, та нагрудник. Одягаємо його і зараз дочекаємося золото. Та я зроблю українську броню. За цей час все повинно було переплавитися, тому беремо золоткі. Зол... Золоті злитки, та давайте зробимо собі та Ой-ой-ой, ой мені золота не хватає Тому, друзі, я забіжав у шахту та здобув ще декілька золота. Після чого я його переплавив та зробив собі золоті чоботи. Одягаємо, і у нас українська броня, друзі. І тепер ми можемо нападати на цю, на це село Русаків. Давайте, перш ніж я нападу на, на них, я візьму та заспавню алмазних кріперів. Подивіться, які вони круті. І тепер беремо та взриваємо їх бабам. Я ж все ж таки. Кріпер, тому русайки, давайте всі на мене, всі на мене, давайте, ну же, ну же, же, ну же, нападайте, нападайте та. Чого вони на мене не біжуть, я не розумію. Ну, добре, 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 давайте взриваємо їх. Ти теж жди сюди. Взриваємо усіх, усіх, хто нам попадеться, друзі. І добре, в нас все виходить. Далі підбираємо ось де їх багато. Та беремо, нажимаємо, і бабам. Так, ти теж взривайся. Ой-ой, він на мене нападає, і я його вбив, взірвав. І ще лети звідси. Так, ох, йомаю, скільки вас тут зриваємо, зриваємо, зриваємо. Ну же, ви теж йдіть сюди. І вони всі полетіли на небо. Ого, який тут здоров'як. Я дуже сподіваюся, що мені здасться його взорвати. Хоча в мене зовсім немає тепер динаміту. Давайте спробуємо зламати цей бедрок, хоча навряд чи мені це здасться. Давайте спробуємо і. ну да, кіркою теж я не можу, тому що вона алмазна. Та давайте. Спробуємо підкопатися вниз. Може, вони такі дурні, що не змогли зробити весь бедрок. Тобто зробити коробку з бедроку, та буде якась ямка там. Я не знаю, так ламаємо і ще ламаємо. Так, тут нічого немає. Добре, добре. Давайте подивимось всередину. Так, скільки тут блоків? Один, два, три, чотири 7. Один, два, три, чотири. Ось, нам треба купати ось тут. І давайте, друзі. Тут ще скопаємо один разочок, і да! В мене вийшло, в мене вийшло. Я знайшов прохід у бедрокову яму. Подивіться на це, яку яму, коробку. І тут у скриньці український динаміт. Чого він тут знаходиться? Я все зрозумів. Давайте, друзі, вибігаємо, вибігаємо, та давайте зараз взорвемо це все село. Нам треба подалі відбігти, ось так, зробити якраз таки е земельний стовп. І давайте зараз кинемо ці динаміти. Беремо, значить, е оцей алмазний, кидаємо і він зірвався, подивіться. І ще лети, лети, лети! Бабам! І тут зривайся. Бам, оце так яма. Я думаю, ми навіть можемо ще ближче підійти, щоб взірвати оцього русака. Ану йди звідси, дивіться, друзі, просто яка тут яма. ну і ти лети. Єс, ми його вбили. Подивіться, яка тут яма. Це дуже великий вибух. Давайте спробуємо ще взірвати ось цей золотий динаміт. Кидаємо і. Йо-мою, це мене відкинуло. Давайте іще. Давайте закидаємо, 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 закидаємо і бом-бом-бам-бам-бам-бам-бам. Офігеть. Так, мені треба бігти, тому що тут якийсь лайм. Ох, йомо, я оп'янів Побігли поближче до цих а, домівок та взірвемо їх. Так, добре. Останній русак тут залишився, тому кидаємо в нього. Цей динаміт Йома, я чуть не впав. Іще б трішечки, та я б звалився. Ну, тут ямка така, знаєте, велетенська, велетенська. Так, і тут ще зламаємо і все. Цього села тепер немає. І подивіться, там якийсь -то сундук. давайте зараз до нього построїмось, побудуємось, вибачаюсь. Та давайте ось так: от починаємо. Друзі, я трішечки впав, тому давайте зараз построїмо ще вище. А, так, у мене є кругляк ще. Так, і. Опа, я вже можу дотягнутися до цієї скриньки та відкривамо. І пароль з першого разу я вгадав. Так, тут книжечка книжечка є, давайте прочитаємо. Один, 2, 3 відкриваємо, і тут написано на російській. Ми, русский солдати, поміємо, що ЗСУ намного лучше нас. Простите, ми обов'язково проіграємо. По скрипту російська армія. Якщо ви не розумієте російську мову, я зараз вам перекладу. Вони зазнали поразку. А вони за це вибачаються, та говорять, що ЗСУ найкраща армія у світі. Ну а поки що. Я цього листа віддам нашому президенту Володимиру Зеленському. Всім-всім-всім привіт, друзі! З вами я, Діаманти, і сьогодні я буду грати за пса патрона у Майнкрафті. Подивіться, який він крутий. В мене всього лише 4 сердечка, але в мене є дуже круті предмети. Стоп, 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 стоп! Якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, то обов'язково постав лайк. Та підпишись на канал. Повторюю: якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, то постав лайк та підпишись на канал. І це обов'язково збудеться. А ще в мене є ведмежа броня. В мене є обсидіан. Супер незеритова кірка, емеральдова палиця, кнопки, смолоскип з Редстоуну, лупа та ТНТ. Ну і завдяки цим речам я буду розміновувати дуже-дуже багато вибухонебезпечних елементів. Ну і що ж, друзі, побігли, тому що мені прийшло повідомлення, що десь у шахті є. Динаміт! Динаміт хтось замінував. Ось і друзі, шахта. Так. Дивимось, спускаємось, дуже обережно, тут нічого немає. А тут, офігень, я вже бачу 4 різних динаміти. Так, лупою перевіряємо. Так, усі вони заряджені. Так, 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 все все, все заряджене, Та давайте зараз. Емеральдовою палицею ломати. Так, добре, один диміт, два динаміта вже є, три. Дуже добре, подивіться на цей офієр, він крутий, Та підбираємо його. Тут якісь то лайки ТНТ є. Та я їх теж підберу. Давайте, друзі. Ламаємо. Дуже гарно. Тут теж ще, І ще один. Так, підбираємо. В нас вже є дуже багато крутих динамітів. Подивіться на це. Так, і ще у нас є трішечки. Але не всі динаміти я зараз зможу зламати, тому що для того, щоб розмінувати це, мені е, треба зарядити емеральдову палицю, тому що електрони, нейтрони ця палиця, і динаміт після цього неможливо буде. Взорвати Тобто він вибухівість свою е, втрачає. Тому ламаємо ще декілька так, друзі. Тепер мені треба зарядити Емеральдову, то я зараз зроблю, знаєте що, друзі, ось так от. Ось таку стіночку зараз зроблю з обсидіану та зроблю е, якусь таку кімнату з обсидіану, щоб взірвати останні динаміти. Так, от такої, друзі, робимо дуже добре. А, тут я навіть зламаю один блок. Так. Добре. І ще трішечки, друзі, і ми зламали обсидіан. А тепер далі що ми робимо? Ми ставимо ось А, Давайте зараз я зламаю а, ось цей динаміт, ось цей, та ще ось цей. Дуже добре. Запригуємо. І тепер ставимо от на це місце. Дуже добре, друзі. Ставимо цей. цей. І цей динаміт сюди. Тепер накриваємо обсидіаном. Та зараз підпалимо. Так, дуже добре. Давайте ще трішечки, друзі, ламаємо на цьому місці і ось динаміт. Тепер ставимо факел, ламаємо. Обсидіан! Ставимо, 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 друзі. Та треба відбігати. Відбігаємо, відбігаємо. Так, вибух. Вибух. Що зробилось? Що сталося? Чому цей динаміт такий великий, друзі? А, він вибухнув. Іще вибухнуло, я не розумію, де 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 яма, де яма, друзі? Невже я щось зробив не так? Так, вибігаємо наверх, начебто все повинно бути цілим. Та. Фух. Я вже думав, що я зробив яку... якусь то помилку, але ні, все добре. А, а, тільки тут трішечки зламалося, але все-все-все добре. Такс. Тепер Емеральдова зарядилися. палиця. Та давайте зараз забирати останні динаміти, що залишилися. Так, друзі, все в нас вийшло дуже-дуже добре. А, та мені ще приходить повідомлення, що, що ще залишилося ще дуже багато динаміту. Тобто, дивіться, мені приходить повідомлення, що у цьому. В світі є ще динаміт. І поблизу мене десь 100 динаміту ще є, і мені треба розшукати його. Тобто отут немає його. Так, спускаємось. Вже, начебто, реально я увесь динаміт забрав, зломав. І так, давайте, може, у селі є? Та зараз перевіримо. І подивіться, як багато динаміту. Так, перевіряємо лупою, і він заряжений. Треба, треба знову. Дуже швиденько це все ламати. Забігаємо додому і та ламаємо оцією сокирою. Кайлом, вірніше, а, динаміт. Так, друзі, ще трішечки залишилися. Офігеть його тут багато. Хто це поставив? Я не розумію. Так, добре. Добре, друзі, підбираємо. І подивіться, я один блок у висоту. Тобто я можу навіть отак от залазити, а. а... Звичайний ігрок не може цього зробити. Тому давайте зараз підбираємо увесь динаміт. В мене вже дуже-дуже його багато. Вже 2,5 стака звичайних динамітів. Та ще, ще десь є поряд мене 5 метрів пише. Та давайте. О, друзі, подивіться, як тут багато його. Та давайте тут теж зараз заберемо. Так, дуже добре, дуже добре. Тепер динаміт от сюди. І давайте якось забиратися наверх, я думаю, за допомогою цих блоків блоків камню. Тому що тут води вже немає, а вибратися мені потрібно і мені не вистачає ще декілька блоків, ось є граніт. Ставимо його от сюди і все. Вибираємо, друзі. Ми це зробили. Ну і ви думаєте, що я, пес патрон, тільки, тільки розміную це, але ні, я дуже полюбляю взривати. Та знаєте що, друзі, ми зараз підемо та взірвемо усі динаміти, які в мене є, але подалі від села, щоб нічого не зачепити і щоб військові на мене не скаржилися. Та давайте от сюди, побіля води, зараз взірвемо все. Я хочу дуже-дуже багато поставити динаміти у воду. Так, давайте ось так, заставляємо, заставляємо, дуже-дуже багато. Я хочу поставити сюди приблизно 2 стаки динаміту. Це буде дуже цікаво, як вистоїть вода, який вибух буде. Та скільки риби ми потушимо, якраз таки динамітом. І тим, тим самим моментом я вже поставив. Півтора стаки динаміту. І ще трішечки залишилося, Лише один стак. І давайте, друзі, зараз будемо вже взривати. Але подивіться просто, як багато тут динаміту. Це дуже-дуже класно, я так думаю. І так, ще трішки. Так, дуже добре. Дуже добре, друзі. Залишилося все, всього лише 15 блоків. Ставимо, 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 ставимо. Ось так. І все. Тепер а, треба, знаєте, що зробити, друзі? А, давайте. А, на рахунок 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ставимо та відбігаємо, відбігаємо, поскоріше, поскоріше. Подивіться на це. Вже вибухи і. Е -е -е -е. А чому він не взірвався? Чому усі динаміти не повзривалися, я не розумію. Так, друзі, дивіться, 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 дивіться. Ставимо, ставимо, ставимо та щось там вибуховує та. Реально? Реально, чому він не взривається? Так. А якщо взяти та зробити так, давайте ось так зробимо. Динаміт ставимо, відбігаємо. Та це щось е фіговий динаміт якийсь то. А якщо, знаєте, що зробити? Поставити ось цей динаміт, ось так, от, подивіться, друзі. Такс. Такс, так, так. І підпалити. Отепер треба реально бігти, тому що це Динаміт Х5. І, друзі, подивіться на це. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ой-ой-ой. Оце так вибух, друзі. Він ще взривається, та давайте перевіримо наше село. Може воно теж взірвалося, та я дуже не хочу цього. Так, та не, воно, воно стоїть, все добре, все добре. Навіть не на пошкоджені дерева тут. Але води тут стало набагато більше. Подивіться просто, які я ями зробив. Але це ще не все. Подивіться, який в мене є динаміт. А, я знаю, що це таке, тому що я просто профі у динамітовій справі. Та мені треба відбігти а, дуже, дуже далі. Так як я собака, я дуже... Дуже добре плаває, тому нам треба десь отута. Хоча ні, давайте біля дерев. Зараз я взірву його, тому що він дуже крутий динаміт. І давайте, друзі, ми ставимо от сюди. Піджигаємо та побігли, побігли. Скоріше, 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 скоріше. Зараз ви побачите, що робить цей динаміт. Так, один, два, три. І ви це бачите. Ви це бачите. Він усі блоки. Просто робе золотими. І усі дерева, які тут були, вони стали золотими. Увесь пісок. Все все стало золотим. Та я хочу взорвати ще один динаміт такий, щоб в мене було дуже багато золота до кінця мого виживання. І подивіться, тепер я коли біжу, під, піді мною о, ставляться золоті блоки. І це мені буде на цілу хвилину даватися. Та зараз і. Якщо я буду дивитися на блок, подивіться, теж ставить, ставляться блоки. Ой, я поставив динаміт. Та він. Так, давайте якось отак от робимо. Тепер піджигаємо. І. Блін, друзі, динаміт перетворився у золото, я тепер не зміг його підірвати. Окей, добре. Так, чекаємо тоді ще 45 секунд і будемо взривати наступні динаміти. І так, друзі, в мене пропав цей ефект, то подивіться, який я динаміт знайшов. Тепер я ставлю ось сюди, піджигаю його та подивіться, друзі, що зараз зі мною буде. Один, два, три, і я просто... Підлетів, я не знаю, на якій є висоті, але це дуже-дуже високо. Я на 1200 висоті, друзі. Мені треба зараз падати, та я не знаю, куди я лечу, тому що я не бачу навіть свого скина. Такс, опа, опа-опа, опа, опа. Давайте ви бачите це, скільки тут золота. І мені треба зараз впасти у воду, і я приземлився. Але тут є чанг, чанг динаміт, тому давайте зараз його взірвемо та подивимось, як він зламає зараз блоки. Заставимо сюди три динаміту, отак от піджигаємо, і. ой-ой-ой, це що таке було? Опс, мені треба бігти, я думаю. І там щось робиться і. Ой-ой-ой-ой-ой! друзі, вибух був дуже-дуже шкідливий для мене, тому що я помер Та Усі мої динаміти, усі мої речі просто пропали. Та подивіться, яку я яму зробив. Це щось неймовірне. Давайте я зараз підпливу поближче Друзі, ось так так. Давайте оп, прикаємо тепер от сюди. От сюди та подивіться на це. Офігеть, Це дуже-дуже круто. Друзі, друзі, ви тільки подивіться на це вогнище, оце воно круте. Поставив біля своєї кузні. І всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Діамант у Майнкрафті, і сьогодні я буду грати за кота патрона. І. стоп, ви теж це Ей, бачите? Ти хто такий? О, що? Це, це хто? Ти такий? Хто такий, а стій? А... Пес, Що Пес? Тут не, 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 не І, треба мене. Кіт патрон, бити. це ти? Що? Кіт -па... Пес патрон! Кіт патрон, привіт! Пес -патрон, я тебе привіт, шукав! привіт, привіт! Я тебе теж шукав, я там в інтернеті пост зробив, ти бачив, ні? Та бачив, бачив, я ж тебе шукав І за цього розумієш. Нічого собі, а ти, ти справжній? Так, я звичайно а Ну, розкажи ти якусь що? історію. Історію цікаву, дуже цікаву історію. Розкажи, історію. будь ласка. Ой, слухай, ну в мене багато всяких цікавих історій, але я тільки, тільки вернувся з Херсону, я там стільки мін е... розмінував, розмінував розумієш? Так, нічого так, так, так. собі, оце ти крутий, навчи мене також розміновувати. Ну, дивись, дивись, це дуже небезпечно, ти точно хочеш. Та хочу, хочу, я ж кіт патрон. Ну, це видно, це видно. Я ж такий такий здивувався дуже сильно, коли тебе побачив, тому що я тебе шукав два місяці. Два місяці? Ти подивись, як ми схожі? Так, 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 звичайно. Стій, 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 стій. Якщо ти справжній українець, то ти обов'язково повинен поставити лайк. Та підписатися на канал, тому що я роблю відоси для справжніх українців. Ще раз повторюю, якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Ну і ще одне: українці найкращі. Слухай, пес Патрон, так що, ну вчи мене, вчи мене. Ну тоді давай відійдемо від села, тому що тут все таки Люди живуть. Ну так, буде небезпечно для них. А з чого ми почнемо? Слухай, ну почнемо з таких, знаєш, самих простих мін. Ідемо за мною. А Ну-ка, давай, а де? ти, Де ти, де ти? Я. О, все бачу, О, бачу, тут. бачу я тебе. Не. Так, давай а ми що будемо розміновувати будемо чи ні. Ідеальне що... місце. Так, звичайно, але спочатку я тобі сам покажу, як це все робиться, добре? Добре, добре, без питань, показуй. Ось. Ось дивись, є ось така міна. Це сама-сама проста, але так це ж О, вона... динаміт. Ну так, але в нашій військовій справі це називається міна. Нічого собі, реально, це називається міна. Ну добре, так, показуй так. так. І показуй це мені тільки сама -сама. Простенька. Дивись, давай я тобі покажу, як вона вибухає. Хочеш? Вибу. О, давай, але я ніколи не взривав міни. Так, це буде безпечно, але треба подалі відійти. Так ну, як Давай, я давай, за давай. Тебе... Ану, а можна я підірву? Ні, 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 тобі ще нічого не можна. Так, давай, ти, ти от... перший, а я другий підірву. От сюди, підходь. підвершу. Давайся, я от сюди. Блоків, тому, я підрахував же все. І дивись уважно. Ось так. О, і ні, ні, треба, треба бігти, треба бігти. І... Бобом! Ба Ба Оце вибух! Ти бачиш? Ану, дай мені взірвати щось, дай мені. Ні-ні ні, спочатку Будь ласка. я тебе навчу. Ну, тільки під ну, я моїм щ... контролем. Добре, давай, давай, кидай сюди. Дивись, ось тобі міна. Так, тримай. Так, дуже а, Дуже добре. обережно. Ага. Не кидай сильне. Добре? Добре, добре. І ось тобі детектор для щоб її Добре підірвати, такс, а нука, О, ні, це ж у воді він не буде вибухати, тому я зараз от сюди заліз, ставлю міну Так, тільки обережно і біжи. Ти відійшов на 20 блоків. я слідкую, щоб ти все правильно зробив. Ну, а ну-ка, зараз, секундочку. Друзі, я кіт. А ну-ка, ну-ка, присідаємо так. Так, що ти робиш? А ну так біжи! що ти робиш, кіт-патрон? Ох, нічого собі, вибух там один стопу. Що ти там радуєшся? А ну давай мені сюди, активовщик, тобі так. Так, ну добре, тримай запальничку. Це ще завигутки твої. Такий вибух був, я щось у туалет захотів, Якщо чесно кажучи. Туалет захотів, ти шкіт. Так, я ж кіт реально. О, зараз у чоботи в туалет схожу. Так, друзі, я цього вам показувати не буду. Ну що, ти справився більш-менш, але тобі є чому ще навчитись. Та я вже все вмію. Я а я вижу. Так, а ну тут слухай мене, я ж тебе вчуто. Ну так, добре, ну, добре, тримай це, тримай це, наступний. Це що, ще міна? Це 20 раз в міна сильніша за ту. Міна Х 20 ніфіга собі. Так, ні, не стій стій, стій. Чому Собори, стояти? Ну, от сюди постав. А, от зараз. От сюди. Так, з опашкою, і куди? Оттуди. От а як я буду відбігати? Ну добре. Відбіжиш, якщо так. жити захочеш. А я дуже хочу жити. Ну що, ти готовий? Так, але у ГББ. Такс, ну добре. Такс, я шкішка, а ну-ка, підходу. Так, підходу. я сказав без прикол Дейсів, а ну біжи звідти. А я у воді, я застряг у воді. Я у воді. Ні, Ні-ні-ні-ні-ні-що ні, ні, робити, що робити? Занерни, занерни просто! А, ні, все добре, все. опс, ні. Взірвалося, але я mm. не постраждав, все добре. Бачиш, тобі є чому ще навчатись. Тому ну, давай але ж мене. я вижив, мене навіть у скоїв. Вижив, не... вижив, це просто тобі повезло. Так що давай сюди, Та це я Та це просто ще... вмію, знаєш, приспособуватись до території, там усе таке. Щось, ну... ти якийсь, Скільки тобі років то? Та мені вже 100 років. Ведеш себе, як котик якийсь маленький. Та мені 100 років вже. То років, ну так. А ну йди сюди, йди сюди, буду тебе вчити в другій справі. Другі? Ну, ну добре, давай. Всі що вміють. А ми що будемо ось... зараз розмінувати, бо я це точно так, не вмію. Так, так, так. А ось добре діло це вже е, тяжкіше буде, розумієш? Ну, я розумію. Так, і що мені потрібно для того, щоб розмінувати? Так, ну що, дивись. І запам'ятовуй. А по-перше, тобі треба ось така от штука. Бачиш? Ось така от штука я і не ось. бачу. Опа! Ніфіга собі, це що запас? Що вона робить? Вона деактивує сам механізм. Нічого, це вже круто. А я можу, можу тебе деактувати? Я ж не механізм. Ну, добре, ну давай, давай. Так, а ну віддай мені її сюди. Ні-ні-ні, ні давай наступні предмети. Спочатку я показую, потім ти будеш робити. Так, давай я буду робити, а ти будеш просто казати, що мені робити. Ой, як же з тобою тяжко. Ну, добре. Ну люблю, я котик, мені все потрібно. Дивись далі, ось це. О, це так штука... Ти і що це таке? Звісно, не знаю, звідки мені знати. Ну, звичайно, не знаєш, тому уважно слухай. Це штука, якою треба перекусити дроти. розумієш? А ну-ка, і це все або ще щось є. Ні, ще є останній механізм. Елемент, а, так сказати, я... так. Так, я яким ти вже е міну береш і забираєш собі. Ось, тримай. Ну, давай, тримаю, це, спеціальна так, палка, це вже якою ламається Собі. Міна. І, ну що, давай міну, я зараз буду розміновувати. Так, ти впевнений, що ти хочеш. Ну зразу? так, так, давай зра... спочатку маленьке динаміт, а потім все більше, більше і більше. Так, тоді, дивись, я ставлю міну, але ти без моїх команд нічого не робиш, добре? О, добре, я сиджу, ось бачиш, я сиджу. Все, так, я, чекаю. я бачу. Дивись, став'ю. Ось тут. Бачиш? Ага, і що мені треба з... підпалити його? чи Ну, Це його, сама ні? простенька міна, тому вона до... ну, доволі Ну, давай, я підпалю його, так? Ні, ні, міна? ні, я, я підпалюю. Підпалю. Ну, добре, так, дивись, оця дивись. жовта штука, що вона робить? а ну-ка, нагадай. Сама мені. Сама перша штука, вона а, якби виключає сам механізм міни, так, так, а ну все, попробуй. я нажав, я нажав, я нажав. Нажав, так, почекай, так. почекай, з а, як... все з, добре. З, з, зліва, ось тут треба а, натиснути. Ага, все з, зліва, добре. Так, нажав ще один так, раз. бачу. Хопа. Далі. Далі. а ну тепер Пр... послухай, він не тікає. Ні, не тікає, тепер треба дроти перерізати, так? Так. А, а якого кольору, Ч, треба... червоного чи білого? Я тобі зараз скажу: дивись, якщо в тебе міна червоного кольору, то тобі. Потрібно перерізати червоного кольору. так, все, ти, так, розумієш? Опачки, все я зробив. зробив. Так, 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 синій не, не, не тронув, ні. Ні, не ні, зацепив. ні, все, все чітко, я Дум зробив все чітко, мені... і тепер мені треба зламати цей динаміт так, оцією і паличкою. Тепер... Так, так. І так, тепер опа, просто ламаєш Опа, а в мене опа. вийшло, в мене вийшло. А ну-ка, дай мені динаміт ще більший, і зараз я так, сам спробую молодець, це все зробити. так, Молодець. Тепер давай попробуємо знаєш що? Що? Ось такий динаміт. О, нічого собі, так, здивись, Так. Тільки спочатку ти мені розкажеш, а, що так, добре, дивись жовтою паличкою, деактивую активую динаміт, опечкою так, зліва зробив. Кільки. Так, зліва. тепер е, справи я роблю ось такий надріз дрота синього кольору, опечко, синього, правильно, зробив. Правильно. І тепер паличкою е, зламую його. Баба! -ба! Все правильно. добре. Але дивись, у ага. нас ще є сама велика. Міна, яка тільки існує, розумієш. Нічого собі ану-ка став? Зараз я І її тут, розміную. Тут не все так просто, тому що вона розмінується доволі довго, а ще треба бути дуже уважним, розумієш? А, добре, давай став, та я вже готовий розмінувати. Так, тепер слухай мої команди. Я ставлю. Ось, бачиш, а... якого вона кольору? А, а, червоного. Ну, такого скоріш оранжевого, правильно? помаранчевого, так, так, да, так. Да. Помаранчевого кольору апельсину, але вона дуже небезпечна. Тепер дивись: тобі потрібно натиснути е, в правому верхньому. Так. О, натиснув, натиснув. Так. Тепер в лівому нижньому. В лівому нижньому я перерізаю цей помаранчевий. Ні, ні, стій, стій, стій! яке перерізаєш? Так. Натиснути, кажу, деактувати. Тут. А, таке вже... механізм. А, нефізав собі. Так, деактував. Так, так, так. І тепер треба також деактувати третій механізм, третій? він знаходиться зверху. Ой, а чого а, а! підривається? Ти що зробив? А, я не знаю, я не дослухав, я вже можна деактувати. Ти просто... що зробив? Просто таке. Тікай я... звідти далі! Чекаю, чекаю, що це за міна. Ой-ой-ой, що ж ти наробив, кіт патрон! Я, я не хотів цього робити. Навіщо? Ой -ой -ой. Навіщо ти прийшов сюди? Ну, добре, все. Так, ну я готовий, в принципі, працювати. А дивись, у мене. є... Я... я готовий. А ну, готовий. А ні? А ну, ні? давай мені сюди, ти не готовий ні -ні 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 працювати. ще. Так, ану, а ну, відійшов від мене, відійшов, в мене динаміт. Ану, ти, ти що робиш, так, кіт патрон? Відійшов я сказав. Ану стій, я стріляти буду. Так, У мене друзі, стріляти? Ні, а ну-ка, подивись, все, я слухаюсь. Дивись, тримай динаміт. Ти слухаєшся? Все, от, я сіди. я кину, я кинув тобі динаміт, опс, підбирай все. а Тепер вчи мене ще один раз. Давай тепер візьми а, ще один такий динаміт, а та я все зроблю зараз. Так, ану йди до мене. Я підійшов, я підійшов. І без прикол десів, добре? Ну добре, без приколу, ну. А то я в тебе заберу всі твої оці, екі, Та даровку, Ні, ні, ні. не треба, не треба, не треба. Я хочу бути котом-патроном. Тоді без приколів. Без приколів Бачиш, що я чекав. Та бачу, я не знаю, хто це відстроює, але ну то й. А якщо б це була прям так ось міна справжня, справжня, знаєш, що б тоді було? А це, це насправді міна, і вона так вибухнула? Ну, це ще не сама-сама максимальна. Я думав, тобі скажу, що це сама максимальна, ти будеш такий а, обережний, а ти ой. бачиш, як халатно відносишся. Та, та ні, це нормально, зараз це буде ок, я тобі обіцяю. Так, дивись, Міни а, помилок не прощають. розумієш? Ну, розумію. ставлю і даю тобі. Саму, саму Якщо дивись. чесно кажучи, то ти теж, походу, помилок не пробачаєш. Дивись, дивись. Ого. Бачиш цю Ого. міну. Ого. І тепер дуже уважно все слухай і виповняй тільки по моїм командам. Добре, буду виповнювати команди. В правому твої команд... верхньому кутку тобі потрібно відключити механізм. Так, відключив. В правому верхньому. Так, так, я це і зробив. Дивись мені, тепер в лівому нижньому. Ось тут так, давай, опечки зробив. Так. І тепер зверху потрібно потримати цей, цією штукою 3 секунди. Окей, один, два, три. Так. Все, Фу. більше не зробив. Фу, мені, так, тепер мені дуже Якщо страшно. Міна різнокольорового кольору. Бачиш, тут є так. оранжевий і чорний. Угу. Тобі потрібно перерізати. А, той дрот, якого кольору немає на динаміті. Тобто, давай подивимось, ось тут підійди. Так, а, ну поблище. підійшов. Дивись, чорний дріт є. І чорний кольор є, бачиш? Ага. Білий є, і дріт а дріт білий є. Його так. Ми а, не Так, А, так, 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 я бачу, бачу, бачу. Значить, якого кольору. Помаранчевого. Дрот? Ні, помаранчевий, бачиш тут є. А, а, а де? а де дру... другий? Зелений кольор... дріт, пані тут де? є. Зелений дріт, а От, я не бачу. Тобі потрібно його знайти, ось він, бачиш? А, ось тут. Я не бачу. що ти мені показуєш. Анука, може під землею цей дрот зелений, а нука, І... Пошукай. Опа, о, я бачу, я бачу. Анука, давай. Так. Зелений перерізав. Відрізав, Другі відрізав. Так, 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 я все зробив. Так. Хопа. І тепер бери свою штуку, якою ти ламаєш. Так. Ой. І Я зламав. Оба. Молодець, Опачки, молодець. дивися, в мене в руках динаміт цей. Так, ну цього разу це вже краще, ти молодець. А так? давай відбіжимо та подивимось, як він вибуховує. Мені дуже цікаво. Ти хочеш Мені ж його? треба знати, як вибуховує динаміт, щоб ну, бути професіоналом. Ну так, звичайно, але це треба робити на спеціальному полігоні, розумієш? Ну так ми зараз його знайдемо. Тут просто розумієш, ніхто не живе, тут болото. Ну сам розумієш, та, та, ну. То, тут тільки відьми живуть, та мені ну, це. Ось тут можна, так, да, так. Да. Ну давай, добре. але тоді... тільки попечки. Отут-а, отут, я зараз я ставлю. Так, добре. Так. Добре. Так. Так, треба тепер поміркувати, куди треба бігти. Ну, я думаю, назад до села, так? О, звичайно, звичайно. Такс, один. Готовий? Готовий? Так, так, так. Так, треба, треба зараз. Почекай, ось так почекай, почей, почекай. Секундочку, секундочку, я. Знаєш, в інтернеті цікавився, а, щоб вибух був більш сильніший та не було тривоги ніякої. А треба ось так от землею заставити, і так буде дуже круто. Угу. Ну, все? Я правильно зробив? Чи так, це про. А тепер попробую <с перерізати оранжевий дрот, тільки біжи зразу. Такс. А ну-ка? Перерізаю і нічого не робиться. А ти перерізав? А ну перерізав. давай, попробуй ще раз. А ну-ка. Опа! Ооо! Ой, а що, Ай -яй -яй! Робиться? що робиться? А, ні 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 ні, -ні, -ні! ти бачиш це? Ти, ти бачиш. ти біжи скоріш! Ааа. Ааа, ні-ні ні, все побігли, побігли, побігли. Ууу. Ооох, нам мені здається, що. той сильніший. Ну, майже моментально, реально, я, я навіть відбігти не зміг. Це просто якийсь то. Я, я, я не знаю, а тепер ви, якщо ти допустиш помилку, коли ну, будеш Та ні, я, я все розумію, я, ну, я, я бачу, тепер професіонал. Так, я бачу, що тебе можна відпускати, так сказати, уже в самостійну роботу, ти будеш так, допомагати людям. Добре. Тоді, тоді, знаєш, все-таки це дуже небезпечна робота, і тобі потрібно а, мати то. Той предмет, яким ти зможеш захиститись. Захиститись? захиститись ну, давай. Давай, так, я чекаю. Ну, тримай це, від мене тобі подарунок. Подарунок? Я люблю, я полюбляю подарунок. кіт. -патрон. Навіть патрони, дивись, патрони, кіт-патрон, та в мене є патрони. Це круто. А ну-ка, а можна я тебе зараз вистрілю? Ти шуткуєш зараз? Чи ні? Ну, а. Ну так, я <хи> ну, тепер. Ну Подивись мені, то я вже думав передумати. Та я думав, ти зараз вогонь а, по, по мені почнеш і все, Алло, мені капать. Так. Що, що? А, а так, що? звичайно, вже вилітаю. А Бо давай поки, мене тут звуть. Крим Ну, бувай, бувай, давай. Я тоді побіг у село, зараз може мені теж прилетить Якесь то завдання. І давай, бувай, дякую тобі, що допоміг мені розібратися з цим динамітом, з цими мінами, а, а я вже біля свого села. Друзі, мені прийшло повідомлення, що зараз моє село заміноване, та мені потрібно знайти зараз динаміт десь. Так, відкриваємо це. Так, нікого немає, динаміту нема. Тепер е, у церкву забігаємо. Так, теж нічого нема. Треба бігти далі та шукати цей динаміт, щоб його розмінувати. Я ж це такий кіт-патрон. І тут немає. А ну-ка, давайте сюди. Забіг динаміт. Так, треба спам'ятати. Як там робив пес-патрон? Треба спочатку детонацію вимкнути. Тепер оцією штучкою на червоний дрот, нажимаємо і паличкою ламаємо. Тепер. Те ж саме робимо з трьома цими динамітами. Оп-оп-оп, все. Тепер паличкою ламаємо. І в нас же є тепер а, три динаміти, які теж треба розмінувати. Ще раз робимо а, паличкою. Тепер дрот перерізаємо та ламаємо динаміт. І ще останні, друзі. Так. Та я вже професіонал, реально, дивіться, просто розмінував. А будинок. Всім привіт, шановні глядачі мого каналу! І знаєте, що я прикупив собі крутецький, крутецький комп'ютер. Подивіться на це, два монітори, RGB-клавіатура. Я можу навіть сидіти на цьому стулі. Так, оп, і все, я сів. І от так от я граю в Майнкрафт. І сьогодні я знайшов дуже-дуже круту новину. Там написано, що можна зловити деякі цікаві речі в моєму ставку. Тому я забігаю собі додому. Так, а, кликаємо. А, а, я ж сам живу, я забув. Беремо коврик, ламаємо тут ключик, а, відкриваємо двері, кладемо його назад і прикриваємо ковриком, як в сарі добрі, і так заходимо. А далі я відкриваю сундучок, беру вудочку і побіжали-побіжали, якраз таки до ставку. О, поки я біжу до ставку, ловити дещо цікаво. Я попрошу тебе поставити лайк та підписатися на канал, мені це дуже-дуже потрібно. Я сподіваюся, ти це зробиш. І я буду радуватись, я буду щасливим. І так, друзі мої. А от у цьому ставку я можу зловити зловити одну річ. А, і що? Що ж там написано було? Я думаю, вам буде дуже цікаво. Це зілля. Зілля перетворення. Так, друзі мої, так, рибка, рибка клює. Забираємо і дивіться. Рілі зілля перетворення, Невже невже в мене це вийшло. І так, біжимо до мого села, і давайте а, я забіжу к собі у кузню та вип'ю його. Мені дуже цікаво, що ж це таке. Хоча раптом я перетворююсь в якогось огромного монстра, та мені здається, що треба біжати заздалегідь від деревні, і подивимось, що зі мною буде. Так, забираємось а, по цій траві, такс, а, є. А, є контакт. І ось тут я думаю, я зможу випити це зілля. І давайте, друзі мої. Один, два, три. П'ємо. Ой-ой-ой, чому я росту? Друзі мої, офігеть, в мене п'ять рядків, сердечок, жесть. Um, друзі, я український голем. Щоб я з дубу рухнув, це що таке? Подивіться на це. Жесть, я такий огромний. І так побіжали, побіжали до моєї кузні в моє село. Та я хочу показати вам навіть не вам, а моїм жителям. Що зі мною сталося? І так, побіжали, так, забираємося, я не можу, я Я велетенський. НАТО велетенський, надто. Так, запригуємо. Так, тут ламаємо блок, тут теж є контакт, тут ламаємо листву і. є. Yeah. А, добре. Ми забралися наверх і побіжали до речі, до речі, я думаю, ви бачили вже цей флаг. Я його сам зробив. Ось такий він крутий. Також я зробив а, ма мапу України а, навіть з Кримом. І так, там ще є димохід. Щас, а, я зараз вам покажу. І так. Відби... Відбігаємо, і ось, ось він ось він такий крутий. А, так, тепер нам треба зайти до моєї хати, але я думаю, в мене не вийде ідея, тому що занадто маленькі двері. Так, тут хоч я пройду, пройду. А, і знаєте що? Я думаю, нам потрібно зламати це скло. Відкриваємо скренко і так, тут в мене є мій паспорт громадянина України. А, також в мене є зброя ось така крута. Але що це таке, я не розумію. Ну, я розумію, це тризуб, мабуть, герб, но це а, якісь золоті яблука. Українські золоті яблука, так, друзі мої, давайте скуштуємо їх. Їсимо? І добре, добре вони в мене тепер є додаткові два сердечки. І а, навіщо, навіщо це мені? А, я, мабуть, згадуюсь, зброя мені для того, щоб а, захищати це село. Тому що я ж голем, і я повинен це робити. Робити і вдень, і вночі. Ні, ну український голем це здорово і. Пустіте. це що? А... Хто? Хто? Що це за моби такі странні? Це ж е, свинопавуки якісь? Окей, я думав, це свинозомбі будуть, але е, свинопавуки теж це круто. Так, давайте їх всіх а, зброєю уб'ємо. Так, патрони закінчуються. Офігеть, друзі мої. Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо вже 4, 6 ми а, убили, а та випали ось такі блоки якісь. Та різні, рейнбов-ті, ТНТ і вудхаус. Тобто, дерев'яний дім. А, також шерстя, шерстяний ТНТ і а, різнокольоровий ТНТ. Давайте цих ще ми відмажимо під, підсмажимо, я хотів сказати. Так, ще трішечки. Б'ємо, б'ємо, об'ємо, б'ємо їх. Патрони закінчуються, але, я думаю, нам вистачить. Так, ай-яй-яй, їсимо, зачароване золоте яблуко. А, добре, і давайте нападаємо на цього папука, і з них не випали якісь ось такі круті ТНТ. Давайте, знаєте, що я хочу зробити, це о, добути декілька о, блоків древесини. І знаєте прикол о, цього голема? Якщо я о, спригну з висоти, то я не нанесу собі ні одного урону. урону. І ламаємо ці блоки, о, це дерево. Давайте, друзі. О, два блоки в нас є. І ще третій. А, хоча, хоча мені хватиться. А, давайте робимо а, ось таку кнопочку. І я зараз хочу взорвати ці ТНТ. Я думаю, вони дуже-дуже круті. Подалі від деревні, щоб а, ніяк не зачепити її. Тому що я ж не знаю, чого чекати від а, цього динаміту. І так, ставимо його от сюди. Запалюємо, відбігаємо, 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 друзі, і. Бам! Жесть І дивіться, як много шерсті тут, і вона вся зелена. Навіть дерева, дерева стали різнокольорові. Жесть, так, так це ж крутий динаміт. Можна перефарбувати е, усю, усе, усю землю. Усю землю, усі дерева, е, усі домівки, і буде все із шерсті. Це круто. І давайте зробимо прямо на цьому е, ТНТ. Взірве, взірвемо цей динаміт, підсмагуємо і біжимо. Е, і бабам. Опа, крутий, крута домівочка. Е, забігаємо. Ой. Лошадка застрягла у домі. О, ні. ні. Так. Я я я, я не зміг її визволити. Так, у сундочку нічого немає, тому біжимо подалі від цього міста. Хоча я можу взорвати рейнбов, різнокольоровий дінаміт, а, поруч з цим домом, тому кидаємо його і дивіться, які блоки вони просто тільки що а, розкидались. Офігеть. Давайте підберемо усі ці блоки, і це що, бетон? Я, цей бетон. Давайте поставимо його сюди, сюди, сюди. І це дуже-дуже круто. Це найкрутіший динаміт, який я сьогодні взорвав. А потім на другому місці буде ось ця з шерстю. І на третьому місці буде з домівкою, бо це доволі скучно. Хоча я чекав саме цього. Тому побіжали і знаєте що, друзі мої? Чому я зменшую, що за фігня? Дивіться, який я тепер маленький. Жесть, я буду біжати тепер до своєї кузні е, на декілька секунд довше. Зараз я ще зменшуюсь друзі. Тепер я зовсім маленький. А дивіться, який я висотою. Я, я зовсім малесенький. Навіть не можу запригнути на цей блок. Давайте по ступенях цих е, запригнемо і жесть, друзі мої, я такий малесенький. Що ж буде далі? А далі буде нове відео, як грати за маленького українського голема в Майнкрафті. Пустіть, не треба цього робити. Ой, хто це говорить? Я не розумію. Скільки ж зараз годин п'ять ранку? Ви що, з розуму з'їхали? Русня, відпустіть, мені треба до мого сина, його треба в школу відвезти. Вас тече шкарпетками змердить. О, господи друзі, це чий голос? Я не розумію. Так, треба швиденько-швиденько зараз підбігти до а, хати мого татуся. Та, мабуть, це він, бо голос дуже-дуже схожий. І подивіться, це якась кров. Так, Обов'язково витираємо ноги. Так, заходимо до хати і мого тата тут немає, де ж він? Стоп, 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 стоп. Якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, то обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Повторюю, якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, то постав лайк та Підпишись на канал. І це обов'язково збудеться. Всім-всім всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, у Майнкрафті. І сьогодні я буду грати за маленького українського голома в Майнкрафті. І як ви всі зрозуміли, в мене викрали мого татуся. Подивіться, його просто немає вдома. Та я побачив якусь то кров, тому давайте зараз а, підемо подалі і подивіться, який я. Реально маленький, та в мене 5 рядів сердечок. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал за такий крутий відос. Я дуже-дуже дуже переляканий, я не знаю, що зробили з моїм татусем у ці русняві тварини. Як ви можете побачити, в моєму селі зовсім немає селянів, їх теж, походу, викрали. Тому, друзі, я знаю, що мені треба робити. Я придумав дуже гарний план. Мені треба зараз по цим сходинкам під піднятися, відкрити ось цю скриньку, взяти залізне кайло, та давайте. Зараз я зламаю ось цей камінь та е, спущусь донизу. Е, та там буде сундучок мого батька, та там дуже круті предмети. Давайте зараз я е, спускаюся. Так, скринька, відкриваємо 1-1-1 пароль. Та забираємо ось ці всі дуже круті предмети. Давайте зараз я вдягну українську броню. Подивіться, це просто флаг України. І тепер підіймаємось. Подивіться, які мечі в мене є. Це якийсь то емеральдовий, далі, з вогню. Та ще в мене є якийсь то помаранчевий, не знаю, що він дає. Та давайте зараз будемо рятувати мого батька. Так, давайте. А будемо шукати кров, яку він залишив. Мабуть, його вони вбили, чи це він їх побив, я не розумію. Та давайте зараз а, ось кров. Зараз треба піднятися, але подивіться, який я маленький, я навіть запринутись сюди не можу. Але в мене все вийшло, та давайте далі. Ще кров іще кров, капець як її багато. Я встав на цей шлях та подивіться, я кажусь, бачу, там а, якісь то блоки. І так, я бачу одного воєнного. Та я сподіваюся, що це русня, щоб її вбити. Так, друзі, підбігаємо поближче і подивіться на це. Так, це русня. Треба треба бігти. А ну пішов звідси, пішов, пішов, пішов. Ай-яй-яй, вони дуже багато мені урону наносять. Треба бігти, треба бігти. О, господи друзі, це дуже фігово. Я в дуже фіговій ситуації, тому що вони біжуть за мною. А ну пішов звідси, пішов, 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 пішов. Давайте, давайте, ми повинні їх вбити. В мене є ще сердечки та ще удар, ще... Треба, треба їх вбити. Давайте, друзі, ще трішки. Їх залишилося вже десь 5 штук, але мені треба це все зробити. Так, все, ще один, ще один. Ми вбили майже всіх, майже всіх а, орків цих. Залишилося вбити цих двох військових і все, все буде добре, все буде Україна, і давайте. Допоможіть, діям... допоможіть, я тобі. Це я, це, тут, я, це я, це я, тату, це, це, це ти я. синку. Так, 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 це я діамант. Давай, я зараз вб'ю цих військових, залишилося декілька штучок, так і вбиваємо все. Я зробив, я біжу до тебе, мій батьку. Давай, ти великий молодець. Ох, татку, ти що за гратами? Що вони з тобою робили? Все добре. Вони мене тут катували, я не знаю, тут в них дуже сильно смердить, шкарпетки. Добре, добре, так, чекай, чекай, я зараз зламаю ці грати, та ти вийдеш. Фух, я думав, загубив тебе. ні, давай же. Я зламав. виходь, виходь, не можеш? Так, все, все. дякую тобі велике. Ти мій рятівник. Ой, да, побігли, побігли додому. Тебе всі, т тебе всі чекають, усі селяни, усі, усі там, усі чекають. Торти роблять, все роблять. Ну що, побігли, побігли? Давай, давай, давай. Синку, хочеш я тобі розкажу один секрет? Звісно, хочу, давай, розказуй. Але для того, щоб я розказав цей секрет, твій підписник обов'язково повинні підписатися на твій канал та поставити вподобайку. Та в мене всі підписники підписалися. Uh, сподобайки поставили, все добре стоїть. Я ж правий, друзі мої, ви всі поставили лайк та підписалися на канал? Татусь, татусь, вони всі поставили сподобайки, підписалися на канал. Давай же показуй ці круті, круті речі. Ні, синку, я перевірив, все ж таки не всі підписалися і не поставили вподобайку. Це треба якось вирішити. Друзі, невже? Поставили, ні всі сподобайку, лайки, лайки. Давайте, насипаємо, насипаємо. Я думаю, ви теж хочете побачити це, ці круті речі. Давайте, друзі, ми це зробимо. А, ну, начебто всі поставили. Давай, я чекаю, показуй, показуй, скоріше, скоріше, скоріше. Ну, добре, якщо всі тоді поставили, то я тобі даю ось цей пістолет. Цей пістолет? автомат. Ніфіга собі. Ось ці собі. круті, дуже круті Ніфіга речі. Ніфіга собі. Так, Тільки будь обережним. Підбираємо. Жесть! Подивіться, друзі, на це. В мене якийсь тут долинний пістолет довгий Ді, динаміт якийсь то крутий. Блін, це дуже-дуже круто. Подивіться. Ану, тату, іди сюди, бам-бам-бам-бам. сорі-сорі-сорі, я, я біжу звідси, я біжу, я настріляв собі, батьку у живіт. Так. А ну Опа. я тобі зараз дам. Так, тихо, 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 тихо. Дивіться, друзі, тут є тваринки, давайте в них постріляємо і. Так, одну вбило. ти сюди теж. Вона навіть згоріла. Ось так треба було русаків бити. А ти чого? Чого за ґраме? Опинився. Ти що слабак, ти що нуб, батько? Який я нуб, та ти сам нуб, тобі завтра в школу ще три. Тобі треба домашні завдання. До речі, ти зробив домашні завдання, О, бо я й, прийду й, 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 буду й, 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 перевіряти. Ой-ой, батько, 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 батько. Не треба, не треба, не треба, друзі. Побігли, побігли. Так, лайки дин динаміт, кидаємо і. Упс-упс-упс, там якийсь то зрив був. А, батько, ти ж мене не посвариш. Я тут зробив щось неймовірне там. Угу. Ось цей зрив був. Це якась. Е, слизь. Не розумію. Ладно, ладно давай, давай кину ось такий динаміт і подивись на це. Ти. Офігеть! Це якась бавовна тільки що була. Так. Так, це і вовна, щ... можна, вовну собі буде розбирати. Так, разбирати. так, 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 ще є динаміт, давай кидаємо туди і. М -м -м. Оце так вибух. Та подивіться, великий пістолет, я хочу когось вбити. Тату, тату, ти мені дозволяєш когось вбити цим пістолетом? Давай, ну тільки обережно. А о, тебе я можу, значить, вбити. Держи, тримай, тримай. Я тобі зараз дам мене вбити. Ладно, ладно, побігли, побігли друзі, додому. Сину, все, ми прийшли додому, йди вчити домашні завдання, бо я прийду і буду їх перевіряти. Та то яке домашнє завдання. Я ж вже великий. Ти не розумієш, мені не потрібно це домашнє завдання. Хто придумав у цю школу? Мені вона не потрібна. Який великий, ти ще дуже маленький, ти ще в школу ну ходиш, да, і маленький, вчитися. І що тепер робити? Ой ой ой, ой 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 я виріс, Батько, подивись, який я великий, я тепер більше за тебе. Нічого собі, ти подорослішав! То що тепер тобі не прийдеться робити домашні завдання? Чи що ти хочеш сказати? Звісно, звісно, мені не потрібно тепер робити домашнє завдання. Я тепер не буду ходити у школу. Я тепер буду працювати та заробляти гроші. Гроші на допомогу ЗСУ. Ну що ж, друзі, це було відео про те, як я був маленьким українським голомом у Майнкрафті. Та, якщо вам сподобалось це відео... Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Діамант та Татусь Голем. Всім до зустрічі! Бай-бай!